ми з вами йдемо по рулежній доріжці. Ви пам'ятаєте, який вона мала рік назад вигляд. І ви бачите сьогодні, який вона має це. З кожним роком Хмельницьке литовище змінює свій вигляд. Ми відновили той статус технічного стану злітно-посадкової смуги і рулежної доріжки, який дає можливість сьогодні обслуговувати літаки, які літали в радянські часи. А це були літаки Ан-24, Ан-26, Як-40, Ту-134. На сьогоднішній день авіакомпанії не мають таких літаків. Я переконаний в тому, що і пасажири не хотіли б користуватися послугами таких літаків. Тому наше з вами головне завдання на 20-й рік, і ми її розпочали в цьому році, це розроблення проектно-кошторисної документації на реконструкцію злітно-посадкової смуги. Наразі стан злітно-посадкової смуги для прийому і випуску великих пасажирських літаків непридатний. Коефіцієнт щеплення такий є ПСН, він на сьогодні становить 12%. Для того, щоб ми могли посадити Боїнга і щоб він злетів, треба, щоб він був мінімум 46. Друге питання, це ви знаєте, 3 метри нам треба зробити ширину, і враховуючи нашу географічну можливість, сьогодні на 500 метрів продовжити довжину. Коштів на розробку проекту поки ще немає, хоча, сподівається, керівник підприємства їх незабаром виділять із обласного бюджету. Вартості документації Валерій Сорока поки не називає. Каже, вона залежатиме від багатьох факторів. З головним із них уже визначилися. Литовище має бути класу 4С. Клас аеропорту визначається в можливості прийняття літаків. От прийняття Боїнгу літаків відноситься до класу вже 4С. Якщо йде клас менше, вже літаки класу меншого, як Боїнг, можуть прилітати сюди в аеропорти. Але ми хочемо сьогодні наших хмельничан возити і в Турцію, і в Єгипет, і в Італію, і так далі. Директор аеропорту наголошує, вкладати у розвиток повітроплавання на Хмельниччині готова й держава. Завдяки активним діям з відновлення литовища ми потрапили у загальнонаціональну програму. Якщо буде проект, будуть кошти на реконструкцію злітно-посадкової смуги. На 20-й рік нас записана сума, я не знаю, скільки виділять, записана сума 375 мільйонів, на 21-й рік 681 мільйонів. Скільки треба грошей, це відповідь ми дамо лише після того, коли інститут розробить проектно-кошторисну документацію. І ми чітко будемо знати, скільки для нас буде обходитися реконструкція злітно. А та, як злітно-посадкова смуга, це є державна форма власності, тому все-таки держава бере на себе зобов'язання, і в нас є домовленості, що ми будемо в цій програмі включені. Для того, аби потрапити в цю програму, було зроблено чимало. Понад рік тому завершився судовий процес щодо повернення останньої ділянки належної литовищу. А нещодавно в комунальну власність передали й майно, колись належне, але втрачене. У травні місяці Міністерство інфраструктури підписало наказ про передачу майна в кількості 39 одиниць, яке знаходиться на території аеропорту, на загальну суму 27 мільйонів гривень. Ви знаєте, що в нас проблема була світла. Зараз вже завершується процедура передачі майна. Сьогодні ми вже вчора почали працювати над договором між державним підприємством Хмельницька служба єдиного замовника і КП «Аеропорт Хмельницький», що передача майна нам для забезпечення виробничих потреб дасть можливість перше відновити світло. Гроші на це вже є, їх виділила влада обласного центру, а це 800 тисяч гривень. Директор підприємства не приховує власних коштів, литовище наразі не заробляє, хоча деякі зрушення й у цьому напрямку є. Водне паралельно злітно-посадковій смузі, ми маємо, ви бачите, розбиті колишки, ми вже пройшли вирізку, ви бачите, там яке заросше, а це ми пройшли вирізку всіх дерев, навіть з цієї сторони, бачите, ми вирізали, зараз приїжджають, починаємо косити, дискувати, сіяти, катати, і до кінця серпня місяця ми маємо зробити тут ґрунтовий злітно-посадковий майданчик. Розвиток малої авіації, зрештою, дозволить литовищу заробляти. Аеропорти заробляють кошти на такому послугу, який називається «зліт-посадка». Тобто за кожний зліт власник чи авіакомпанія, чи власник літака, вони платять аеропорту, і за посадку вони також платять. Кошти невеликі, хоча, зізнається Валерій Сорока, зайвими не будуть. Сьогодні утримувати злітно-посадкову смугу повинна бути створена аеродромна служба.
Наразі нема. Ну, охранники ще слухають, але на 5 тисяч заробітну плату охранник хоче виконувати. Ви сьогодні заїхали і бачите, один охранник косе, другий охранник пале хмиз, який ми під час суботника проводили і чистили цю територію. Дуже багато роботи. Директор комунального підприємства каже, все, що робиться для громади завдяки спільним зусиллям влади міста та області. Додає, сподівається, що розвиток повітроплавання на Хмельниччині підтримуватимуть і далі, адже за ним майбутнє. Наш аеропорт Бориспіль, який вважається сьогодні найбільшим в Україні, він в середньому в рік перевозить 19-20 мільйонів пасажирів. Сьогодні в Вашингтоні, столиці в Америці, діючих 3 аеропорти. І кожен аеропорт в середньому перевозить 80-82 мільйона пасажирів. Тобто сумарна її кількість становить 240 мільйонів. Уявіть, як сьогодні літають в Америці. Ми не можемо з вами йти до коня і до воза. Правда? Ми з вами повинні йти вперед. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк. Підсумки тижня.